Навіть попри дощ, околиці Сіверська затягнуті їдким димом. Обстріли тут не вщухають ні на мить. Рашисти б'ють ракетами, артилерію, авіацію по фермах, полях та житлових кварталах містечка. На воротах пані Людмили напис «Люди». Вона його зробила в надії, що стріляти сюди ніхто не буде. Але ворожі снаряди та ракети падають все ближче до її подвір'я. Навпроти будинку вже величезна воронка після авіаудару. Це я не знаю. Живемо, поки живемо. Ждемо, часом ми ждемо. Оце я, отут дві, двоє старих, вона з табуреткою ходить. А він так ходить. Це на всю вулицю три людини залишили, я виходить? Ні, і там он двоє. У місті залишаються переважно пенсіонери. Молоді на вулицях немає. Місцеві жителі вже давно зрозуміли, рашисти мають намір захопити Сіверськ. І тут будуть важкі бої. Виїхали всі, хто мав змогу. Ця дорога – ще одна ціль росіян. Асфальт тут скрізь побитий та понівочений вирвами, а узбіччя майорять руїнами від обстрілів. Завод КНАУ працював і залишався неушкодженим навіть під час активної фази в 2014 році. А ось буквально місяць тому московити його цілеспрямовано знищили. Ось ті дими на горизонті – це захоплений росіянами Лисичанськ. Зараз там точаться бої, і вони намагаються все ж таки вийти і оволодіти трасою Бахмут-Лисичанськ. Кінцева ціль російських нелюдів – головна логістична розв'язка Донеччини – Бахмут. Після відходу з Лисичанська нашим воякам вдалося вирівняти лінію фронту і закріпитись. Але ситуація напружена, адже московити не припиняють штурмів. Наші війська тримають мобільну оборону, визначених рубежів оборони. Тримають, стоять, цепилися зубами. Чекаємо, коли нам підвезуть ще більш потужнішу зброю, щоб ми могли не тільки оборону тримати, але й вже контрнаступ проводити. І це не за горами. Важке озброєння на Східному фронті вже працює. Та артилерія не єдине, чим стримують рашистів. Свою американську автоматичну гвинтівку М-14 «Спрінгфілд» Сергій тримає, мов наречену. З нею чоловік пройшов бої на Київщині. Нею битиме росіян і на Сході. Вбивчої сили в американської допомоги, каже, вистачить. Орієнтовно по серійнику 1968 десь року випуску. Тобто, ну, в нас, в озброєнні, які в нас стоїть радянського виробництва, можна знайти більше раритетні зразки. Тобто це ще достатньо новий, це 4-го класу плита. Він її пробуває, впевнено, навіть не пробуває, я б сказав, просто видавлює. Так само видавати засмугу державного кордону наші захисники хочуть і російських окупантів. Хлопці роблять для цього все можливе і неможливе, а заразом передають нелюдам братній привіт. Від себе і від всіх військовослужбовців Збройних сил України хотілося б передати московському тому привіт. І хто його підтримує, і хто ідеологію підтримує, і хто там напроти нас, щоб вас у пеклі, чорти, постійно Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.